А все у нас це роздягання, в якій ми придягаємося на фізкультурі. Фізкультура в нас два рази у неділю. Тут передягаються хлопці, а дівчата передягаються у спортивному залі. Там є окремий кут, в якому ми передиваємося. Тут, у відсирілій класній кімнаті, до фізкультури готується дев'ятикласник Даніл Горбатюк. Хлопець каже, захоплюється спортом, хоч і відчуває незручності. Дуже незручно передягатися на цих стільцях, тому що в деяких моментах, коли ми ложимо речі на стулья, приходять другі діти та можуть перевернути цей стул, і речі будуть брудні. У корпусі морського ліцею на вулиці Шосейна, 19, для занять спортом виділена кімната на другому поверсі. Вона не пристосована під спортивну залу. Немає необхідної вентиляції, а весь простір займають два тенісні столи. Немає і майданчика біля будівлі. Ми дуже довго чекали нове приміщення. Зараз, коли нам дали 37 школу, ми як малий корпус ще туди не переїхали. У цьому малому корпусі багато проблем – це відсутність їдальні, відсутність нормального спортзалу. Мій син дуже любить фізкультуру, але у цьому залі неможливо займатися діткам, дуже неудобно. У малому корпусі навчається 131 дитина. Приміщення будувалось для дитячого садочка. Старшокласники тут базуються 20 років. Приміщення може було і пристосовано для маленьких дітей, але не для таких дорослих. Тому у нас дуже велика скученість. У нас на перервах не вистачає місця дітям, тому що просто нема приміщень для відпочинку. Тому вони у нас або знаходяться у класах, або коли тепла погода, вони мають вийти на вулицю. Проте зараз вже розпочалася дуже така холодна погода, тому ми постійно знаходимося у приміщенні. За 3 кілометри на вулиці Далі, 4А, у приміщенні колишньої 37-ї школи, цього року розпочали навчання учні морського ліцею. Усі діти вміститися не змогли, оскільки 264 квадратних метри третього поверху займає коледж преси і телебачення та створений на його основі телеканал «ТАК-ТІВІ». У червні 2019 року у них завершився договір оренди. За приміщення телеканал сплачував 1 гривню. Ви знаєте, я думаю, що для нас це взагалі була дивна ситуація, тому що ми взагалі маємо відношення з містом по оренді приміщень різних понад 20 років. І ця напівзруйнована 37-ма школа, ну, за 10 років, які ми орендуємо, нікому була не потрібна. А тут зараз виявилося, що терміново необхідно приймати якесь рішення і заселяти морський ліцей. Ми не проти будь-якого навчального закладу, який буде нашими сусідами. Коледж преси та телебачення вже не входить в реєстр суб'єктів освітньої діяльності. Працює телеканал «ТАК-ТІВІ». Він транслюється 24 години на добу і є одним із двох миколаївських телеканалів, що може виходити у прямий ефір. За словами генерального продюсера Гліба Головченка, головна проблема переїзду – необхідність переносити комунікації. Це може спричинити перерви у мовленні. Звідси безпосередньо йде вихід на телевізійну вежу. Це величезна кількість кілометрів оптиковолоконних кабелів, телекомунікаційного обладнання. Все це узгоджується, все це робиться спеціальні технічні умови на вхід, на вихід, да, тобто спеціальними службами в тому числі. Так що тут величезне технічне завдання насправді. Є величезна небезпека інформаційній безпеці Миколаївщини, інформаційному полю України, і інформуємо сьогодні Національну раду з питань телебачення, радіомовлення і Національну спілку журналістів України, і Держкомтелерадіо України. Вирішення питання щодо виділення іншого приміщення запропонували на черговій комісії з питань житлово-комунального господарства. Предоставить повне. Надати повне функціональне приміщення під морський ліцей. Сьогодні на комісії ми обговорювали і в подальшому преса та телебачення, яке знаходиться там, будуть переселені в альтернативне приміщення, яке вони на цей момент поїхали дивитись.
Відтепер телеканалу доведеться сплачувати повну орендну вартість за територію. Серед запропонованих будівель – будинок на вулиці Адміральська, 41. Рішення щодо обрання приміщення для оренди керівництво ТАК-ТВ має узгодити протягом найближчих 3 днів. Сам же переїзд може затягнутися на місяці. Десь біля року пішло на те, щоб зробити все необхідне. Ну, я думаю, що сьогодні ми маємо говорити про термін не менше до кінця навчального року, тобто десь до травня, червня місяця. Протягом цього часу учні корпусу на вулиці Шосейній навчатимуться у старому приміщенні. Хотілося б, щоб були ширші коридори, тому що на перервах дуже велика толкучка. Хотілося також, щоб був якийсь склад чи кімната для лабораторних робіт. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.